через раз, і можливо я вам покажу екскурсію з парламентських туалетів, щоб ви побачили, що робиться в туалеті. Я в зв'язку з цим розкажу вам один анекдот. Заходить прибиральниця в туалет Верховної Ради, значить, а там унітази настято, насрано, парламентський туалет, бардак повний. Прибиральниця, яка отримувала до Нового року мінімальну зарплату 1500, сьогодні завдяки нам 3000 отримує. Прибиральниця в серцях прибирає і каже, йоп твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати. От я хочу, щоб вони навчилися і хе своїм керувати, і державою керувати. А якщо не вміють скорочувати к'єбєній матері і приводити тих, хто вміє і державою керувати, і усім іншим керувати.